У Рівному змагалися поліцейські охоронці з усієї України. Вони затримували озброєних правопорушників, долали смугу перешкод, стріляли і демонстрували навички контраварійного водіння. На що здатні сучасні охоронці – далі в сюжеті. Загін поліції охорони прибув за викликом. За легендою, злочинці грабують житловий будинок. Копи застають їх на місці. Грабіжники озброєні і чинять опір. Одного поліцейського поранено. При осмотре здания был раненый полицейский, то есть я один из нарушителей был убит, вооружен, второй задержанный. Травма умовна, адже стріляли з пейнтбольних маркерів. Це чи не єдине, що відрізняє такі кадри від реальної роботи правоохоронця. Ніколи не ожидаю, що може бути по приїзду на об'єкт. Змагаються поліцейські на території місцевого училища. Тут майже 80 правоохоронців з усіх регіонів України. У кожного загону своє завдання. Кінули 25, час 0.47. Спрацювала ОПС. Магазин «Універсам». До умовного «Універсаму» прибув загін зі столиці. На місці копам опираються два озброєних злочинці. Аби втекти, жбурляють димову шашку. При змозі втечі буде застосовано вогнепальна зброя. Всі на місці. За легендою, зловмисники поранили випадкового перехожого. Куля влучила у передпліччя. Завдання групи реагування – знешкодити правопорушників, врятувати життя потерпілому і при цьому уціліти самим. Одного з грабіжників під час операції ліквідували. Що безпосередньо була моя загроза життю, людина, даний злочинець був з вогнепальною зброєю, прийшли відкрити нього вогонь. Здійснено статті 46 Закону України про національну поліцію. За роботою поліцейських стежать судді, оцінюють правильність дій і за кожне порушення знімають бали. Правомірне застосування зброї, порушення заходів безпеки, що привело до нападу на працівника поліції, при перебуванні на лінії вогню двічі. Ці змагання на Рівненщині вже 21-ші, і щоразу організатори готують для учасників нові завдання. В цьогорічних змаганнях що ми зробили? Максимально наблизились тактичні відпрацювання тактичних завдань до реалії сьогодення, що відбувається в містах. Це зараз вже умовні, так би сказати, злочинці озброєні, кажуть, до зубів. У них є взрив-пакети, у них є димові шашки, у них є імітація бойової зброї. Цього разу перемога дісталася рівненським правоохоронцям. Друге місце посіла столична поліція охорони, третє – копи зі Львівщини. Катерина Сривкова, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини телеканал «Інтер».